Конотопі поліцейські припинили продаж нелегальних підакцизних товарів. Слідчі провели санкціоновані обшуки у трьох точках продажу та виявили тютюнові вироби без марок акцизного збору та невідомого походження. Одна з жінок, що здійснювала продаж фальсифікатів, пояснила, що придбала вказаний товар за допомогою мережі інтернет. Загалом поліцейські вилучили майже 2000 упаковок цигарок. Все виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Наразі, за даним фактом, слідчі здійснюють досудове розслідування за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання з метою збуту або зберігання з цією метою, а також збут незаконно виготовлення спирту етилового, алкогольних напоїв, пива, тютюнових виробів, тютюну, пального або інших підакцизних товарів. Досудове розслідування триває.